Котиться лісапед, ровер, біциклі, велосипед. Шкварчить сковорідка, пательня, рондель, чара. Парує смачна бульба, мандебурка, картопля, біб. Така різна і водночас така українська мова. Шановні словочани, запрошую вас взяти участь у марафоні «Єдине». Стартуємо 5 вересня. «Єдине» – це 28 днів підтримки у переході на українську мову. Учасники щодня отримуватимуть завдання та навчальні матеріали, матимуть змогу взяти участь у вебінарах та розмовних клубах у своєму місті. На вас чекатимуть щоденні завдання та навчальні матеріали, вебінари з лідерами думок та онлайн-лекції, розмовні клуби онлайн чи офлайн, а також аудіоматеріали для кращого засвоювання знань, подарунки для найактивніших учасників спільноти, френдлі-чати для спілкування українською у колі однодумців, бонусний блок «Українська для батьків та дітей» з іграми, мультиками, фільмами, застосунки. Встигніть зареєструватись. Навчання безкоштовне. По завершенні учасники отримують сертифікат. Залишайте свої контакти у Google формі. Вона на екрані. Сьогодні дедалі більше громадян обирають українську. Хай навіть не як мову своїх батьків і дідів, бо родинні ситуації могли бути різні, а як мову своїх дітей. Бо Україна, що розмовляє українською, це Україна, захищена своєю єдністю.